справжня сенсація. Сьогодні в глядацькій залі присутній справжній суперглядач. Важко повірте, але це правда. Він єдиний, хто був присутнім на всіх виступах нашого оркестру, починаючи з самого першого. Не пропустив жодного. Виїжджав в усі міста і країни. Це дуже тактична та сором'язлива людина. Ми поважаємо приватність і не можемо зараз відкрити ім'я цього суперглядача. Бо дехто з оркестру вже навіть закоханий в нього. Проте, на честь ювілейного концерту, він прихопив із собою всі музичні матеріали Prime Orchestra за 5 років і готовий подарувати першому, хто здогадається, де він сидить в глядацькій залі, і звернеться до нього з паролем. Я впевнений, що в початковому творі другого відділення ритмічний малюнок партії гітари дещо перегукується з манерою гри у ранніх творах Юрія Лози. І подарунок ваш.